спеціалізований суд, писали. Ваша честь, ми вже пишемо, куди тільки можемо. Подивіться, от 16 жовтня, це було його початок, казав 19, а це було 16 жовтня. Зверніть увагу, 0-0 хвилин, 0-0 годин. Хто це не думає? Це в нас було судове засідання. Хлопці, ви чекаєте журналістів? Ми чекаємо журналістів. Давайте вони прийдуть, поспілкуйтеся, виходьте. Ні, ми будемо тут сидіти, будемо сидіти. Що будете тут сидіти? Що воно дає? Ви хочете, що вас силою звідси? Ну, хай є режимний уїзд, розумієте? Є режимний уїзд, закінчилося все, робочий день. Першої ночі ви тримали, чого я не маю, дивіться. Вона тримала, тому що вона мала на розгляд клопотання, тому вона тримала. Зараз немає клопотання, вона вирішила. Є режимний уїзд, давайте покинете. Але чому я пишу апеляцію, мені кажуть, апеляція відмовляє. Та я що вбився чи що? Чи я якийсь кілер? Я нікого не вбив. Нікого не вбив. А скажіть, що треба звинуватися? Питання про медичне обстеження нам не задовільняють їх. З яких причин? Надаю всі факти. Пролав з мітрального клапана. Виразка. Давайте таке, щоб це не було якась сила чи що. Дочекайте журналісти, будь ласка, скажіть те, що ви хочете. Виходите і покидайте. Є режимний об'єкт, є режим роботи. А ніхто то не нападає, ніхто не кого. А ніхто не нападає, ми просто з вами говоримо. Є апеляція, от вона прийняла постанову, маєте термін, який вона вам оголосила, що можете... Якщо ми пишемо термін, розумієте, вони мені відправляють набагато пізніше. А скажіть, будь ласка, хлопці пов'язують цю справу з забудовою незаконної Межигір'я. Ви кажете, що ця справа замовна. Це є так чи ні? Ви мене мінялися, я адвокати зважаю. Зараз є, нехай адвокат подає. Ну, для чого це кіно? Скажіть, будь ласка, ця справа замовна чи ні? Хлопці стверджують, що ця справа замовна. Після блокировки техніки «Креатор Буду» на Тернопільському стані, після того всього хлопців заарештували. Ось так запитаю. Тому що час вже, розумієте, режим роботи до 18:00, та 17:30. Ось, суддя Ломакін, ми писали відвід тоді, що вона дозволила моєму адвокату бути неадекватному і невразному стані. Це ми подавали 19 серпня. Ми написали в апеляційний суд, скажу, Ломакіна ухвалу оскарження не підлягає. Чому? Це не підлягає, є ухвали, які підлягають. Ми написали в апеляційний суд, що вам приходить, не підлягає, оскарження не підлягає. Ви маєте право ще раз звернутися. Та пишемо ще раз, розумієте, воно не виходить. Пишемо апеляцію і звертайтеся до адвоката, говоріть з адвокатом. Я офіційно... То, що ви тут сидите, воно нічого не дасть. Та воно так просто завтра почнеться, постановка вже люстрація. Що почне? Почнеться люстрація, побачите. Не починається люстрація, люстрація має бути... Ви думаєте, що ви зловили когось на горло і все? Ніхто нікого не зловив. Та люди, більше чого? Я підійшов смішу. От людина знає... Співпрацювала і раніше, розумієте? Скажіть, будь ласка, от знищується заповідна зона в Тернополі. Чого ніхто з працівників міліції не поїде на озеро, де незаконно будують теж, вирізають заповідник? Яке це відношення має до цього? Так хлопці були, блокували то, блокували техніку. І вони пов'язують свою... Хлопці, збирайтеся, маєте адвоката, нехай приходять, з вами спілкуються, подавайте апеляцію і ще закінчить. Добре? Є режимний об'єкт, але для чого, щоб ми зараз були якась сіла? Бог, це начальник міністр, виконуючий обов'язки начальника міністра. Добре вечір. Олександр Миколаївич, скажіть, будь ласка, чи ця справа, як стверджують хлопці, є заказна після того, як вони були на Тернопільському озері, блокували техніку і забудову незаконну і винищення заповідника Межгір'я Тернопільське, блокували техніку ПП «Креатор»? Буду. Буду особисто не знаю, ніколи нічого про нього. Значить, не знаю, притягнутий він до кримінальної відповідальності за знищення заповідників? Там особа притягнута до кримінальної відповідальності. Притягнутий, внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за знищення заповідників. Закінчимо судове засідання, спокійно виходимо і це. Ростислав. Ростислав, та є журналіст, тут ви дали інформацію, яку ви хотіли. Значить, судове засідання закінчилося, ми закінчуємо і розходимося всі, всі мирно, дружно, все без будь-яких провокацій, без нічого. Ми не хочемо провокацій. Ми хочемо до Ключика, коли будуть до Джуджуна сидіти.
Олександр Миколаївич. Олександр Миколаївич. Ви пам'ятаєте нашу останню розмову? Безпосередньо, я і ви. Яка проходила на вулиці Степовій біля Райдера. Так. Вашу домовленість пам'ятаєте? Прекрасно пам'ятаю. Що це таке? Де я? Чому я тут, а? Значить, вам оголошено підозру? Є підозру, так? Да? Ви пам'ятаєте нашу домовленість тоді, в той даний час? Коли це все закінчиться, тоді ми з вами поговоримо. Ви побачите і результати нашого розмови. Все, я буду сидіти, ви ще бачите мені. Я буду сидіти, скільки, ви вже може знаєте, скільки. Бачите, тут треба, щоб працівниками, вищестоящими працівниками місця. Ви давали слово, що нас органами тримає Служба безпеки України. Ви давали слово. Я вже п'ятий місяць тут сижу. Мене вдома обікрали, мене жінка хвора, я не можу її лікувати. Хлопці, значить, зараз ми не робимо ніяких провокацій. Ми не робимо, закінчуємо. Ми спокійно закінчуємо. Ми спокійно закінчуємо. Нема питань. Значить, дивіться. Є які скарги, які ще. Юрик, ми говорили, і я знаю, про що я говорив, і та розмова між нами, вона закінчиться по результату. Я не хочу з вами про це говорити, що? Тому що ви мене тоді мало обманули. Добре, якщо вважаєте так, то відео. Вибачте, я в той момент дзвонив в міліцію. Важко, що зробили одної шестерку цим майором, не договором. Ми знаємо, що це не було. Я безпосередньо за Блищука говорю. Бо на Блищука треба писав рапорти. Я з ним... Чому в мене була чорна візитка? Ви знаєте, хай чорна візитка. Це у Блищука. Тобто, ця візитка давала мені право її показати. Показати на дорозі гаїшникам і по цій візитці без всяких проблем зайти до Блищука. Соблищуком, ви це знаєте. Я знаю. Багато чого знаю. І значить, на наступному тижні я приїду до вас в СІЗО. Якщо мені дасть суд дозвіл, я з вами зустрінуся. Ви приїдете спочатку, що у вас вчора скоро скинуть. Сергій Ростислав. Він хоче бути правоначальником міліції. То має бути, то й буде. То так. Президент буде вирішувати, міністр, то ніхто за боротьбу за посади не веде. Коли мені погрожували, що Фернандова? Я поставив заяву, чого не вийде кримінальна? Значить, є всі матеріали зафіксовані і в цьому свій час можна побачити. Так ти вже хай йдуть, бо то загострення тільки. Бог це знав, що 22 червня ми будемо вийти когось і вийти. Ви що знаєте, то все є записано. Другого. Чому ви не брати тут до уваги? Олександр Миколаївич, подивіться, зверніть увагу, варікозне тромбофлебіт може бути. Наскільки я знаю, що надається лікування чоловіку, надається медична допомога. Це хірургічне втручання має бути. Аліса Іванівна, якщо має бути хірургічне втручання, буде надано відповідно медична допомога. Боже, тільки слухається, що сьогодні я подав, що я об'являю голодовку, хотіли туди, я не кажу. В нього виразкова хвороба, покажи, будь ласка, Ростислав. Дивіться, в мене немає півслуги. Ви зараз кажете, що ви туди мені набагато, вже багато разів. Ну, ще раз на камеру. Те відношення немає. Ростислав, ваші звернення будуть прийняті, зараз передасте працівникам конвою. Вони беруть, розумієш, не беруть. Давайте я вам візьму, я розпишуся вам за те, що я взяв ваше звернення. Вони по 30 корабельців я пишу кожен день. Не виходить нікуди з СІЗО. Ще раз вам кажу, є різні моменти, значить, на наступному тижні я буду вас кожним з вами поспілкуватися. Коли наступчите на случай вам? Але це порушення прав людини реально, коли вони мають хвороби, виразкова хвороба, тромбофлебіт. Є лікарі, якщо лікар призначить відповідно операційне... І пролапс мітрального клапана. Не треба путати вас незрічно. Добре. Будь ласка, напиши в інтернеті, скинь попередній тут, хай находить, що має майський дар. Тому що я не бачу більше. І жінку треба лікувати, а вони не можуть тисти до долу і почати. Будь ласка, ви дали слово, що ви до нас приїдете. Я сказав, я знаю, що якщо суд мені дасть дозвіл вам зустрітися, я думаю, що дасть, там вона не буде. Вибачте, без образ. Ну якщо це попливає на моє перебування в сезону... Я не можу гарантувати... Він цього не покатує, ні? Катувати вас ніхто не буде. Мене вже катували побої, я знімав, що Київська прокуратура, будь ласка, що Київська прокуратура побої мене виявила, що Київський СІЗО мене побої виявила,
А Тернопільська прокуратура каже, ні, то вас ніхто не бив, на мене 5 років не було вигляду. Все, ні. Так, на мої очі. Ростислав, ми наступного тижня побачимося. Давай, Олег, будь ласка, і ще, якщо нам будуть забороняти, проводити, вони хочуть так, щоб нас проводили закритий за потерпілого, ласка. Розумієте? За потерпілого, збити. Ми будемо це розглядати, тобто суд буде розглядати, ми будемо... А скажіть, будь ласка, як можна з потерпілим взяти інтерв'ю? Бо хотіли другу сторону вивчити. Біля Айдару кукурузу охороняємо, вони далі не їдуть. Приходьте, будь ласка, можете завтра, можете в понеділок на прийом, я вам розкажу ситуацію. Як та я можу навіть поїхати, ви ж знаєте мене. Будь ласка. Ніхто ж не бере. Зняти, де потерпіли, взяти інтерв'ю. Все, добре. Все.